Щастя у вогні. Шоковані місцеві жителі минулої ночі ховалися по підвалах. Так щільно ворожа артилерія та міномети не атакували місто вже давно. Темною порою 120-мм міни та артилерійські снаряди 152-го калібру влучили у 4-поверховий житловий будинок, розбомбили кафе, станцію техобслуговування та зрівняли із землею дві приватні садиби. Одна з них вигоріла до цурки. Не минулося і без поранених поміж цивільних. Загалом ворожа артилерія стріляла цієї доби по всій лінії зіткнення – від станиці Луганської і аж до Приазов'я. Це спецкори лише про головне за мить. За старе взялися бойовики. Щастя на Луганщині 2 години рівняли з землею з важкої артилерії. 146 днів, десятки смертей. На момент, коли почав вигружатися лічний состав сил 76-го, ми побачили великий взрив. 2 роки тому останні з оборонців вийшли з оточеного Луганського аеропорту. За зрізане дерево, картечу з дробовика. На Житомирщині бабуся-снайперка підстрелила сусіда. 2 години важкого обстрілу пережили жителі Щастя. Уперше за останні місяці місто обстріляли з ворожої артилерії. Осколкове поранення у медсестри тамтешньої лікарні, як пишуть у соціальних мережах місцеві мешканці, стріляли окупанти цілеспрямовано по будинках людей. Один будинок вигорів ущент, постраждало жінку вкрай тяжкому стані, доправили до лікарні Сєвєродонецька. У неї подвійне поранення у голову. Після нічного обстрілу в этот дом, где мы сейчас находимся, 2 прямых попадания с 22 часов. Был обстрел с минометов с неподконтрольной стороны. Всего пострадало у нас около 100 квартир. Это провокации, которые связаны, наверное, с 1 сентябрем. Учитывая, что сами вчера попросили режим тишины, и вечером стали обстреливать наши не позиції. К сожалению, уже действительно опустились уже на это, действительно наши жилые дома. Під Донецьком від кулі снайпера загинув боєць 1-ї штурмової роти правого сектору. Командири кажуть, це був найкращий та найдосвідченіший їхній штурмовик. До війни на Донбасі він брав участь у миротворчих місіях у різних гарячих точках. Перед черговим запланованим затишчям бойовики не заспокоюються і гатять по всіх напрямках фронту. Близько 100 важких артилерійських снарядів терористи випустили на Маріупольському напрямку, по Широкиному та Красногорівці. На Донецькому під вогнем були Авдіївка, Новгородські та Піски. Запеклі артилерійські бої тривають і на Луганському напрямку зі 120 та 152-мм гармат. Російсько-терористичні війська вдарили по Щастю, Новоолександрівці, Попасній та Станиці Луганській. Розвідка повідомляє, що на окупованій території Донеччини вже з'явився цілий ряд російських пропагандистських груп з різних телеканалів. Для них бойовики запланували акцію «Вони не почують шкільного дзвінка», щоб зімітувати вогонь по школах та потім звинуватити у цьому нашу армію. Також, за даними розвідки, Кремль продовжує перекидати військову техніку та живу силу як на Донбас, так і у прикордонні райони, що межують з Україною. Розвідка повідомляє, що Росія підсилює у Ростовській області артилерійські підрозділи. Там на замаскованих позиціях у лісовій зоні помічено 30 градів та щонайменше 15 самохідних арт-установок «Гвоздика». У районі Донецького аеропорту виявлено комплекс радіорозвідки та радіопридушення «Інфауна». Це сучасна російська військова апаратура, яка була прийнята на озброєння Збройними силами Російської Федерації протягом останніх 5-7 років. Чекають на перемир'я, але готуються до війни. Попри заяви у Мінську щодо можливого припинення вогню з 1 вересня, наші вояки у шансах віри не ймуть. Усі пам'ятають, особливо ті, хто пройшов 14 та 15 роки, якими були ці періоди псевдозатища. Євген Назаренко з Красногорівки. Красногорівку останнім часом криють не по-дитячому. Міномети, артилерія, танки і навіть вперше за тривалий час знову почали падати гради. Останні буквально позавчора. Я бахнув і там. От його трубу викопали. Били, як це водиться в терористів, не цілячись. Снаряд пройшов в лічених метрах від житлового будинку. Цієї доби град не бив, дякувати Богу. Російські найманці обмежились лише 120-м мінометом. І таке прилітає кожну ніч. Що образило, що буквально вчора вони запросили режим тиші, думали, що відпочинемо, буде тишина,
скоро 1 вересня. У Красногорівці сепаратисти гатять одразу з декількох напрямків. Великокаліберна зброя, арта, танки з Петровського району Донецька, міномети та кулемети з Старомихайлівки. І, звичайно, все з житлових кварталів. Ну, бачите, це церква Старомихайлівки, де, як не там, православне скрепне військо могло розмістити свої мінометні розрахунки. Я не знаю, як чоловіку, от, якщо вони там віруючі присутствують, ну, там, може, мусульмані, їм без різниці на християнство. Ну, работают конкретно с церкви, работает миномет. Ми по церкві, ну, ж ніяк не ударимо, ну, извините. Завтра, 1 вересня, націта підконтактна група у Мінську знову домовилась про припинення вогню. Востаннє у нас було великоднє перемир'я, яке не протрималось і доби. Бійці 10-ї бригади нічого доброго не чекають і цього разу. Ну, 1 вересня. Чому 1 вересня? Там діти в школу, да? А що, потім вони в школу не будуть ходити? Якщо перемир'я, то воно повинно бути діяти постійно. Ну, не знаю, наскільки воно дасть. Я думаю, що перші дні дасть щось, це все-таки будуть утримуватись, а потім все одно воно все повернеться. Для підтвердження того, як терористи дотримуються перемир'я, користуючись тишою, йдемо в сіру зону, де стоїть пам'ятник честі сепаратистів. На цій машині робітники рік тому приїхали лагодити електрику. Була договоренность, що режим тишини, люди хотіли подати, ну, напряження на окупованій території Донецька. Ну, приїхали робочі, і сепаратисти їх подожгли. Тому до завтрашнього режиму тиші бійці десятки готуються ретельно, чистять кулемет. Євген Назаренко, Павел Міснов, Олег Зуров, Спецкор 2+2. Диявол ховається в медалях російських. Десятки тисяч російських військових брали участь у бойових діях на Донбасі за два останні роки. Міжнародна експертно-журналістська група Bellingcat провела своє розслідування з відкритих джерел. Зокрема, було проаналізовано кількість виданих у Росії бойових нагород у, здавалось би, мирний час. Мова йде про медаль Суворова та Жукова за бойові заслуги та відвагу. Тільки у період з 7 листопада 2014 року по 18 лютого 2016 року видано 4300 таких медалей російським воякам. Стільки ж було вручено і інших бойових нагород. Підготовка до миру. Уряд затвердив програму відновлення Донбасу. Наразі вона рамкова. Наповнитись реальними діями має згодом. Йдеться про відбудову або і повне відновлення важливих об'єктів, зруйнованих війною, поновлення інфраструктури, повернення соціальних виплат, відродження економіки нині окупованих областей. Частину коштів на це виділяють міжнародні донори. Щось робитимуть за рахунок державного бюджету. Урядова програма, кажуть у Кабміні, має об'єднати потреби із фінансовими потоками. Якщо ми говоримо сьогодні про стабілізацію відновлення шкіл, то ми говоримо в рамках запровадження і школи, і садочків цього року, і, наприклад, 2017 року. Якщо ми будемо говорити про виконання миру, яке воно прагне, і воно рано чи пізно це буде однозначно, ми будемо говорити про масштабне відновлення, створення робочих місць і підприємств, розвитку малого і середнього бізнесу. 146 днів пекла, десятки загиблих вояків. У кінці серпня, два роки тому, у 14-му, останні солдати 80-ї аеромобільної бригади з боями вирвали з оточеного Луганського аеропорту. До кінця стояли десантники. Навіть при повній блокаді вони тримали оборону литовища. І коли в хід пішли ворожі надважкі гармати «Піони», будівлі та підземні комунікації не витримали і завалились. Рештки уцілілого десантного підрозділу невеликими групами виходили до своїх тилами ворога. 128-ма, перша танкова, десантники 25-ї та 80-ї бригад, добровольці батальйону «Айдар» – це ті підрозділи, які брали участь в обороні Луганського литовища. Ювілейний, 60-й. Сьогодні Саші 39, а в день народження десантники, як правило, із парашутом не стрибають. Для нього все не так. Любу погоду, з любих висот. Любе пекло. Після пекла, яке пережив цього дня рівно два роки тому, навряд чи щось може злякати. Це нині він спокійно може підніматися у небо. Тоді ж не міг і голови підвести. 31 серпня 2014-го його особисте свято припало на день генерального штурму. Замість фейерверків – артпідготовка до атаки. Цей ранок почався із наступу російських військ. Виїхала на дорогу БМП, і я, не чекаючи команди, одним словом спалив її. Я кажу, хто перший, то ти папа. Далі вже по неписаному сценарію. Тоді багато що йшло за неписаним сценарієм. На початку квітня, коли аеропорт брали під охорону, ніхто взагалі не очікував війни. Ми стоїмо на віадуці напротив аеропорту. Вистріл.
ці перші постріли здались нічим у порівнянні з катастрофою, яка змусила повірити у реальність повноцінної війни. На момент, коли почав вигружатися лічний состав сил 76-го, ми побачили великий взрив. Це бойовики поцілили у Іл-76 із десантниками 25-ї бригади на борту. 49 загиблих героїв. Полковник Руслан Кузінець зізнається, момент, коли збирали тіла товаришів, найболючіший за всю війну. Починаєш розуміти реально, що таке війна. День прожили хорошо. Многие поняли такі слова, як «добре утро», «хорошого дня». Військові лишались відрізаним від світу, без підкріплення, води та їжі, та головне – без боєприпасів. Ми духом не падали. Ми завжди думали, що все буде добре. До них із боєм по тилах бойовиків проривалась рейдова група. У її очільника Андрія Ковальчука від тієї дороги життя назавжди лишився слід. Це те, що залишилось від першого поранення. 146 днів стійкості української армії не давали спокою бойовикам. Вони планомірно нищили аеропорт і не лишали вцілілих будівель. 31 серпня по терміналах вдарили великокаліберні тюльпани і піони. Російські війська пішли у наступ. Зі зброї у оточених військових лишились тільки автомати. Аби прогнати ворожу техніку та дати солдатам можливість відійти, довелось викликати вогонь на себе. Поле битви начальника штабу. Роки по тому нині у бойового командира просторий кабінет і посада начальника штабу. Та на столі і досі знімки того дня. Зриви, ніж воронки. От це все в воронках. І аналіз, постійний аналіз. Чи правильне рішення тоді прийняв? Глобальне рішення всі прийняти правильно. Хоча деякі моменти, звісно, я поправив би зараз. Чи правильно була організована оборона Луганського аеропорту? Відповідь на це питання – ось ця зірка. Носили? Ще ні. Найвища нагорода – Герой України – це визнання державою подвигів кожного бійця, хто боронив Луганське литовище. Я носив ці нагороди, а заслуга – це заслуга кожного солдата, заслуга кожного офіцера, заслуга волонтера, який допомагав. Євгенія Цвітанська, Євген Назаренко, Тимофій Кущій, Спецкор 2+2. На Черкащині поховали героя АТО 20-річного Василя Івченка, який не погодився бути військовим інструктором у тилу і напросився на передову до побратимів. Євгеній Гарко повернувся з селища Папужинці, куди провести героя в останню путь з'їхались люди з різних куточків України. З усього села, з околиць, із сусідніх районів. Горе в родині Івченків зібрало цих людей тут. Місцеві кажуть, стільки у Папужинцях на Черкащині ще не було. Селяни! Василю було лише 20. Він встиг закінчити школу і технікум, одружитися і піти на війну. Зі старшим на 8 років Віктором дружили з дитинства. Ти знаєш, що це твій товариш, що він тебе ніколи не зрадить, ніде не підведе, то різниця в роках, вона не відчувається. Часом навіть таке казалося, що може в деяких поступках, в деяких словах, що він навіть старший. Василь мріяв про службу, хотів бути спецпризначенцем. Рідний дядько, який теж повоював на фронті, ледь стримує сльози, переглядаючи фотографії племінника. Я, Васько і моя родина. Це скільки йому тут? Тут чи 6, чи 7, я вже не пам'ятаю це. Сильно він хотів спецназ. Він навіть сюди, ось він мав приїхати в відпуск, хотів переводитися. Чи в розвідроту, він казав, переведуся чи десь якийсь спецназ. Прощаються з Василем біля меморіалу загиблим солдатам. До навчального центру Десна Василь потрапив у березні цього року. Показав чудові результати. Пропонували залишитися інструктором в тилу. Але він вибрав передову. З 54-ю бригадою воював на Світлодарській дузі, поблизу селища Луганське, де зараз точаться запеклі бої. Це опитний спеціаліст-зенічник, яких там на пальцях можна пересчитати. І ми їми дуже дорожили. Бойовий товариш Санич каже, 30-го числа хлопець мав іти у відпустку. Але за два дні до того, 28-го числа ввечері, ворожа міна вбила юнака під час чергування. Осколок влучив у потилицю. Хлопець помер одразу. Смерть була мгновенна, і ще один був солдат ранений, але не тяжело. Він встиг все-таки упасти, але Вася не встиг. Командування обіцяє нагородити хлопця посмертно. Буде вручення нагороди мамі, дружині, родичам. Плануємо на Покрову. Потім держава виплачує компенсацію за погиблого. Далі оформлятися будуть всі документи на пенсію. Лубко не плач, так судилося ненько.
Для родичів побратими привезли особисті речі героя – форму і омріяний Василем берет спецпризначенця. Євгенія Гаркова, Андрій Тримбач, Спецкор, 2+2. Він повернувся з небуття завдяки дороговартісному лікуванню в приватній клініці. Тепер найтяжчого пораненого перевели до Рівненського шпиталю ветеранів війни на реабілітацію. Романа Кубушкіна вважали загиблим, але по дорозі до моргу намацали випадково пульс. Від нього відмовлялися 18 лікарень. Чому в Україні катастрофічно бракує установ і фахівців для відновлення бійців з тяжкими ураженнями мозку? Ірина Маркевич продовжить. Рома, доброго дня. Відкрийте очі. Він у них новий пацієнт і не приховують найтяжчий. У Роми немає значної частини мозку правої півкулі. Тканина мозку розплавилася. Але попри ці страшні ураження, він реагує на голоси і навіть стискає руку. Бійця правого сектору після артобстрілу у Пісках вважали 200-м. Разом з іншими загиблими везли в морг, але по дорозі випадково намацали пульс. Його вже віднесли до нежильців, а він таки вишкрабується. Приходить пані з косою, а він все її виганяє. Мама Романа весь час перебирає його фотографії, дитячі, підліткові, із війни. І на всіх він усміхається. Він тут освітиться весь, що він уже такий вояка, настоящий. Ірина Лук'янівна каже, після останньої відпустки не хотіла, щоб син їхав на Донбас. Пала на коліна перед ним і просила: синочку, послухай мене, а не свого серця. Мамусь, все буде добре. Після лікування в Дніпропетровську Рому не хотіла брати жодна лікарня. Казала, він не буде жити. Коли ми його забирали сюди, 18 лікувальних установ, в допомозі йому відмовили. За 15 місяців у приватній клініці, що спеціалізується на нейрореабілітації, Роману Кубишкіну зробили понад 50 операцій. Те, що він з вегетативного перейшов у стан малої свідомості – успіх. Гроші на лікування перераховували земляки з Дубна, українці чи не з усього світу. Загалом 2 мільйони гривень, кажуть волонтери. І надалі потрібно було 65 тисяч гривень щомісяця, але ресурси вичерпалися. Можливостей оплачувати такі рахунки приватної клініки більше немає. А державних закладів, що займаються нейрореабілітацією, в Україні обмаль. Ось і у Рівненському шпиталі, кажуть, напрямок для них новий. Нейрореабілітація складна і тривала, і медики не можуть спрогнозувати, як на неї відреагує мозок кожного пацієнта. Все, що потрібно в цій ситуації – це час. Кості, так само, як і Рома, лежав у реанімації, навіть на тому самому ліжку, і тільки розплющував очі. Після тяжкої контузії від вибухової хвилі втратив пам'ять. Всі там говорять, хлопці, де, як, що, а я сижу, наче нічого не пам'ятаю. Від нього не відходили неврологи і фізіотерапевти. Раптом Костя згадав, як у першому класі з'їздив на Кубу, потім як звати рідних, а одного дня в басейні відчув пальці на ногах. Костя на коляскі був, з паличками, на костілі, дуже з ходунком, а потім викинув все. Бачити такий прогрес в лікуванні пацієнта – це мрія кожного лікаря. Тепер чекають прогресу від Роми. Покращення для нього – це самостійно сісти, навчитися вимовляти бодай звуки і повноцінно ковтати. Щоб він міг сам пити, їсти, і вже немедичні працівники можуть надавати допомогу. Мозок – така складна субстанція, що невідомо, скільки клітин з часом можуть відновитися. Вчора він чуть-чуть пальцями такий рух зробив. Ну, не зразу ж таких людей в такому стані не ставлять на ноги. До цього багато треба праці прикласти. До порятунку Роми долучилися сотні людей, і вона кожному дякує. І тепер тішиться, що частіше зможе бачити сина. Від дому до шпиталю 70 кілометрів. Тільки підійду, торкнувся рукою до щоки. Синочку, привіт! І він закриває очки. Ну, то він так подивиться на мене, закриє очки, і сльозки течуть. Медики кажуть, крім щоденних процедур, саме знайомі голоси і рідні обличчя повертають Рому з небуття. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+2. Дірява стіна. Харківські прикордонники завдяки аеророзвідці побачили, як контрабандисти з Росії перевантажують ємність на територію України. Порушники, а це по дві автівки з кожного боку кордону, почали тікати. Один з автомобілів контрабандисти заховали у лісосмузі, але прикордонники його знайшли. Там затримали і місцевого жителя, який зізнався, що намагався в обхід кордону завести з Росії до України пальне. На відео з офіційного каналу Державної прикордонної служби можна побачити, як насправді виглядає межа з країною-агресором. Це кілька перекошених стовпчиків, метр заввишки. Немає ні протитанкової траншеї, ні сигналізаційного комплексу, ні навіть зоряної контрольно-слідової смуги. До речі, у вересні виповнюється 2 роки так званому проекту «Стіна», який мав відгородити Україну від Росії.
У Києві вшанували пам'ять 4 загиблих внаслідок теракту 31 серпня 2015 року бійців Національної гвардії України Ігора Дербіна, Дмитра Сласнікова, Олександра Костини та Богдана Дацюка. Вони загинули під стінами Верховної Ради від вибуху бойової гранати, яку кинули в бік нацгвардійців із натовпу мітингувальників. Спочатку у Михайлівському соборі відслужили молебень за загиблими, а потім під парламентом поклали квіти. Як просувається слідство, з'ясовувала Валентина Доброта. На сходах Верховної Ради 4 величезні портрети хлопців, які назавжди залишаться молодими. Поруч лише їхні рідні, керівництво Нацгвардії та кілька депутатів. Рік тому під Верховною Радою людей було набагато більше. У сесійній залі голосували за зміни до Конституції, децентралізація і особливий статус Донбасу. На вулиці проти цього, головно під прапорами свободи, протестували сотні активістів під наглядом такої ж кількості правоохоронців. Шеренги силовиків намагаються відтіснити мітингувальників. У їхній бік одна за одне летять димові шашки. За димовою завісою будівлі парламенту не видно взагалі. Із шеренг виводять поранених правоохоронців. Їхні колеги пускають у хід кики, протестувальники – дерев'яні палиці. І знову із людського натовпу летить шашка. Міліцейське керівництво дає команду кидати її назад у людей. Назад! Назад викидай! У цій метушні у бік нацгвардійців, за спинами яких знімали оператори кількох телеканалів, уже летить бойова граната. Ось видно, відразу один нацгвардієць падає. Після кількох місяців слідства тих подій під Верховною Радою кримінальне провадження розділили на дві частини. Поліція займалася масовими заворушеннями. Вони розслідували бійку між мітингувальниками і силовиками. А Генеральна прокуратура з'ясовувала, хто ж таки винен у смертях 4 нацгвардійців. Ігор Гуменюк та Сергій Краняк тепер на лаві підсудних. Їх обвинувачують у тероризмі. Слідство переконане, що саме Гуменюк, боєць батальйону МВС «Січ», який на той час був у відпустці, кидає гранату у своїх же колег. Свої провини підсудний не визнає. На відео є людина в масці, яка щось кидає. І там навіть не зрозуміло, що то летить і що то падає. Тобто, по суті, там багато хто чого кидав. Почали затримувати усіх. Тобто, це була цілком спланована праця. Нас усіх, кого запакували того дня, почали вибивати зізнання. Їй було необхідно відвести увагу від того, що відбувалося 31 серпня у залі Верховної Ради. Відео того дня переглядали не лише слідчі. З жовтими тюльпанами і жалобними стрічками згадати хлопців прийшов і їхній побратим. Він не був під парламентом, бо стояв у наряді. Це для мене великий траур, дуже великий траур. І я хотів би, чесно скажу, я подивився, хотів би в очі тому, хто це зробив. Я по 12-13 годин за 7 відео сидів. Я вам скажу чесно, що це не та людина, яку спіймали, це не він. Слідство запевняє, що керувалося не лише відеодоказами. Свідчення та результати експертиз теж вказують на Гуменюка. Доказів основних тих немає поняття. Він буде оцінюватися в сукупності з іншими доказами, які є впроваджені. Це і відео, і протоколи оглядів, і експертизи, і допити свідків, допити потерпілих, і робота криміналістів, які проводилися з телефонами обвинувачених. Як просувається слідство, рідні загиблих хлопців не знають і не вірять, що винних буде покарано. Не знаємо, хто винен. Переглядали, ну що ми можемо сказати, там це політика, там багато хто винних, а дураків тільки знайшли два. Все. Це мій син, він найкращий, і він правда був найкращий. Ігор Дербін встиг прослужити у Нацгвардії лише 4,5 місяці. Його мама Леся матеріалів справи теж не бачила. У них машини, у них дома, у них курорти. А скільки дітей гибне? Я все звертаюсь до Бога. Прошу тільки одне, щоб я не обозлилася проти усього. А як не обозлися? Ну як? Валентина Доброта, Яків Носков, Ольга Нескородіна, Ігор Ткач, спецкор 2+2. Півмільйона гривень за директорське крісло. В Одесі СБУ затримали керівника Інституту сільського господарства Національної академії наук. Правоохоронці твердять, що академік вимагав від директора одного із структурних підприємств 3 мільйони гривень. За це обіцяв залишити йому посаду, а підприємство зберегти від перевірок. Затримали академіка під час передачі частини суми.
Купив картоплю і потрапив до поліції. У Чернігові чоловік узяв у вуличних торгівців бараболю, але додому її не доніс. Копи почали чіплятись до жінок-продавчин. Чоловік заступився, а далі боротьба на землі. Ніхто з людей так і не зрозумів, за що поліцейські наділи кайданки на чернігівця. Алла Скорик з деталями. Запекла боротьба, як на татамі. Розсипана картопля на асфальті. Чоловік у білому намагається вирватися з рук поліцейського. Аж тут кидок через голову. Чоловік, який лежить обличчям вниз, покупав картоплю в настановленому для торгівлі місці. А коли поліцейські вирішили скласти протокол на продавчиню, вступився за неї. Якраз прийшов мене чоловік купити картошку, і він підійшов. Нічого не сказав, ні фамілії, ні документа, нічого не показав. І він обійшов наперед нас і мене схватив за руку. Торговців інформували, попереджували про те, що стихійні ринки незаконні, кажуть поліції. Пропонували переходити на ринок офіційний, а люди не розходилися. Поліцейські почали складати протоколи. Пройшла купля-продаж, факт встановлений. Жінку тут же було попереджено, що вона затримується для складання адміністративних матеріалів. Вона вже тоді почала чинити гвалт. І чоловік вирішив за неї заступитися, але заступився тим, що почав за рукава витягувати від неї патрульного, який на той момент ніяких дій із свого боку не чинив. Що відбулося далі, знімали на мобільні телефони перехожі. Поліцейські заламали чоловікові руку, той продовжував пручатися. Довелося застосовувати прийоми рукопашного бою і складати адміністративний протокол за непокору. Для продавчині картоплі викликали швидку, вона, як з'ясувалося, на 9-му тижні вагітності. Я вчора проходила, там мені сказали, що кровотечення, да, все, потеря дитини, це, звісно, неправда. Слава Богу, ми обійшлися вовремя. Заяву на дії поліцейських написала і продавчиня, і покупець картоплі. Вважаю, що ці перевищили службові повноваження. Прокуратура почала своє розслідування інциденту. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2. З рушниці у сусіда на Житомирщині 83-річна бабуся підстрелила свого сусіда. Усе через спробу останнього вирубати старі дерева, аби розширити ґрунтову дорогу. Це не сподобалось снайперці у літах, і та пальнула. Ось там знаходиться бабусина хата. За межами її двору зарослі клену та глоду, їх і взявся вирубувати сусід, аби розширити дорогу на поле. Спочатку пан Олег та його 83-річна сусідка просто сварилися, але згодом бабця побігла по рушницю, вистрілила вгору, а потім поцілила у чоловіка. Два по мені, а два такої над головою пижі просвистіли. Тих я не вникав, став, як знаєш, як стою не вижидав. А потім запекло в боку і бачу ствол сюди. Луп! Я також ще встиг рукою, глаза прикрив. У чоловіка 4 вогнестрільних поранення. Кажуть лікарі, що уже витягнули кілька дробинок. Виявлено множинні вогнепальні поранення в ділянці обличчя, в ділянці передньої черевної стінки, в ділянці тазу. Округлі дробинки виявлені в м'яких тканинах. Поки поліція їхала на місце стрілянини, бабуся уже встигла заховати зброю. Зізнаватися у скоєному не поспішала. Працівники поліції опитали пенсіонерку, яка стверджувала, що вона не стріляла і не чинила будь-яких інших протиправних дій. Втім, у неї на подвір'ї, у дровітнику, за допомогою кінолога і службового собаки було знайдено зброю. Коли незареєстровану рушницю знайшли, бабуся таки зізналась, що стріляла саме вона. Пенсіонерку поки що відпустили додому. Щоправда, там ми її не застали. Поранений чоловік та його дружина бояться, що бабуся може їм мститися, бо неодноразово погрожувала. Що від неї можна чекати, від цієї людини? Я вже не раз частково всім казала, що вона угрожає, що вона, щоб її, я не знаю, ніхто нічого не робить. У поліції потерпілих заспокоюють. Кажуть, попри поважний вік сусідки, покарання їй не уникнути. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор 2+2.
І просто за мить у столичному палаці спорту свій перший поєдинок у відборі до фінальної частини Євробаскету 2017 розпочне національна чоловіча збірна. Суперник наших баскетболістів – команда Болгарії. Тренери української збірної називають цей матч дуже вагомим та знаковим. По-перше, стартовий поєдинок відбору задає настрій на весь подальший турнір, а по-друге, і гравці, і тренери вже встигли перезабути, коли українська збірна грала в офіційному матчі на домашньому паркеті. Про те, яким виявився дебют збірної у відборі до Євробаскету та, власне, про статистичний підсумок матчу ми розповімо вже завтра у Спецскорі. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і щастя.